Напівзруйнована будівля на околиці села Варяця на вулиці Карпатської Січі справді виглядає зловісно. Тамтешні кажуть, тут колись була їдальня та магазин, але багато років не використовувались. Дуже занедбана в страшному аварійному стані. Справа в тому, що у нас там район такий, де багато дітей до шкільного віку діти йдуть, граються. А що несе дуже велику загрозу життю та здоров'ю діточкам. Діти ходять малі, бояться, ось не дайте його Боже, щось упаде на діти. Дійсно аварійна, там все розпадається. Зроблена з черепа. Череп паде. Діти туди, там багато діточок, котрі люблять гратися. Вони навіть залазять через розбиті вікна внутрі. Тамтешні кажуть, будівля належить Королівському спецкар'єру, до керівництва якого звертались неодноразово. Особисто звертався до директора кар'єра, щоб якісь прийняли, взяли заходи розібрати дану будівлю. Вона вже не в аварійному стані. Пообіцяв, що зробить, але через деякий час він сказав, що то будівля не їхня, то приміщення облавтодору, вони до нього не мають ніякого значення. Так. Много разів зверталися до керівництва спецкар'єра, щоб з тою будівлею щось або розібрали. Коли навіть був на зрадпові, ми просили, навіть розберіть, давайте череп людям, щоб то і розібрати на дійсно страшно аварійне. Звернулися ми до керівництва кар'єру, аби з'ясувати, чому довели будівлю до такого стану. Приблизно 13 років назад будівля ся закрила. Вона була все застіклена, зачинена, бачите, заварено все було. Криша була, все було в порядку. Місцеве населення зробило мародерство, винесли оттуда всі електропобутові прилади, які там були, зірвали всі меблі, повиносили, порозбирали плитку, розібрали внутрішні стіни. Навіть зверху знімали черепицю. Директор кар'єру погоджується, стан будівлі аварійний, але зробити нічого не може і пояснює, чому. Вже 4 роки, приблизно 4, може 4,5, вже є рішення колегії на відчуження цього будівлі, тому що ми її не в силі встановити. Ми відносимося до Закарпатського батодора, рішення в Києві прийнято, є на відчуження. Але в зв'язку з нашими реорганізаціями, які відкладаються, то ні, воно зараз приостановлено, тому що в нас стоїть заборона на відчуження. Тож будівля – фактично мертвий капітал для кар'єру. А от на рахунок травматизму дітей має своє бачення. Там діти не повинні взагалі ходити, батьки повинні дивитися за своїми. Я розумію, що оце все привели діти, які брали по кирпічику, розбивали, виносили і несли додому. Батька. Коли знімуть заборону на відчуження майна, питання до вищого керівництва. Варто сподіватися, що це станеться найближчим часом і будівлю продадуть господарю, який переведе аварійну будівлю до ладу.